справжній патріот своєї країни, мужній воїн, людина, яка завжди готова була підтримати та прийти на допомогу. Саме таким залишиться в серцях близьких Євген Саприкін, захисник, якому 17 квітня відкрили меморіальну дошку пам'яті на подвір'ї 44-ї гімназії, де він колись навчався. У руках тримає матінька сорочку, Бога мовить, сина не забув. Всі присутні на заході вшанували героя хвилиною мовчання та поклали квіти до його меморіалу. В стінах 44-ї гімназії Євген провчився до 2001 року. По закінченню школи навчався в Криворізькому професійному технічному училищі номер 29. Далі пройшов строкову службу. В мирні часи працював газорятувальником на ArcelorMittal, згодом менеджером у магазині «Аквіка». Був справедливою, порядною товариською людиною, з відкритим поглядом та залізобетонними життєвими принципами. Саме таким залишиться армієць в пам'яті Тетяни Олександрівни. Він брав участь у всіх спортивних змаганнях, він представляв наш заклад на всіх спортивних змаганнях, але, наскільки я знаю, в спортивних секціях він не займався, в інших. Йому дуже подобались спортивні секції, які проводилися саме на базі нашого закладу. Завжди говорив, що спорт – це основа його життя. В перший день повномасштабного вторгнення Євген добровільно пішов боронити рідні землі у складі 129-ї окремої бригади ТРО. Мав звання старшого солдата, був кулеметником. Разом із побратимами звільняв Херсонщину, бив ворога на Сумському, Запорізькому, Донецькому напрямках. Отримавши осколкове поранення у Херсонській області, захисник не полишав думки боронити рідні землі. Відтак, підлікувавшись, продовжив воювати. 6 грудня 2023 року в селі Велика Новосілка Донецької області його група потрапила під ворожий артилерійський обстріл. Рятуючи життя побратима, Євген загинув. Вдома захисника не дочекались мама, син та донька. У нього позивний був Жорік. Жорік – це була частка кожного з нас. Тобто, як ми йшли десь в напід чи в оборону, він можна було назад не обертатися. Це була людина така, на яку можна положитися завжди. Він завжди виконував всі накази, ніколи не було ні страху в очах. За життя Євген отримав низку нагород. Серед них – нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», медаль – почесна відзнака оперативного групування військ Запоріжжя. А нагрудний знак за заслуги перед містом 3-го ступеня знайшов захисника вже посмертно. На церемонії відкриття меморіальної дошки герою були присутні рідні, друзі, колеги та представники органів місцевого самоврятування. Я розумію, що, на жаль, їхнє життя обривається, але завдяки їм ми можемо жити, працювати і наближати перемогу. Тому так, завдяки тій програмі, яка є зараз у місті, ми можемо вшановувати і нести подалі пам'ять наших захисників. Віднині меморіальна дошка пам'яті Євгену Саприкіну буде постійним нагадуванням про патріотизм випускника закладу, який зі зброєю в руках відстоював наше право жити у вільній та незалежній Україні. Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Перший міський.